Нове приміщення, нові можливості. У Дніпрі відкрилася амбулаторія номер 7 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, що на проспекті Богдана Хмельницького, 12Г. Раніше заклад мав іншу адресу та розташовувався на вулиці Новосільній, 7. Амбулаторію відвідала і Наталія. Жінка страждає на підвищений тиск, тому завжди звертається за підтримкою до медиків. Каже, нарешті амбулаторія у сучасному приміщенні, де можна отримати кваліфіковану допомогу. Звісно, тут намного краще. Ремонт, світлі кабінети, удобно. Ніяких нету запахів плохих, як там в тому приміщенні. Тут більш уютно. У приміщенні облаштований новий вхід, замінені вікна. Фахівці оновили всі мережі та комунікації. Також у закладі почуватимуться зручно і люди з інвалідністю. Для них встановили вказівники зі шрифтом Брайля та санвузол. Прекрасний ремонт, всім оборудована амбулаторія. Замечаний ніяких немає, тільки положительні емоції. Пацієнти теж задоволені, теж приємно приходити в таку амбулаторію. Марина Терзі, генеральний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, каже, для пацієнтів зручно, хоч і переїхали, через те, що нова будівля знаходиться через дорогу від колишньої і немає жодних труднощів потрапити до лікаря. Входять 7 лікарів і медсестри, регістратори. Санитарки. Здесь продуман вход основной, через который и второй вход. У нас отдельный кабинет для сбора ПЦР, то есть это на предмет ковида, и у них отдельный вход. Ремонт здійснили за кошти Світового банку, а меблі, комп'ютерну техніку і все необхідне обладнання придбали з міського бюджету.